Улучшить экономику города за счет развития туризма – такую задачу ставит перед собой городская власть. Сегодня развитию туристической инфраструктуры уделяется мало внимания, уверены в Горсовете, а потому взяться за развитие этой отрасли решили серьезно. Стратегии развития туризма в городе обсуждаются не в первый раз. Даже фестиваль «Масленица» в качестве пробы перенесли в более просторное место, чтобы посмотреть, сколько людей может прийти. Результат превзошел ожидания. А потому теперь развивать туризм в городе будут по разным направлениям при помощи отдельных рабочих групп. Помочь скоординировать усилия и действия власти, общественности, жителей города Запорожья и бизнеса. И получить от этого аккумулирующий эффект, который приведет к тому, что в городе Запорожье будут созданы дополнительные серьезные возможности для привлечения сюда иногородних туристов. За данными Всесвітньої торгівельної організації, сьогодні для туриста більш вагомим мотивом для подорожі є розваги, а не традиційні туристсько-екскурсійні програми. Дана тенденція є притаманною для багатьох країн світу. Так, у Франції перше місце за кількістю відвідувань туристами впевнено тримає комплекс парків, сучасних атракціонів і розваг «Діснейленд» і тільки потім «Лувр». Це можуть бути не лише фестивалі музики, кіно чи театру, а й карнавали, театралізовані шоу, модні покази. Сьогодні національний заповідник Хортиця займає третє місце в Україні по посещаємості, відмічають в Горсовєті. Тим не менее, і там з напливом туристів можуть не справитися, а тому пропонують перенести частину мероприятий. Добавок к уже известным популярным среди туристов местам может добавиться еще одно уникальное. Между сучасным мостом Преображенского и мостом, який будується. Під час будівництва мосту було знайдено унікальний комплекс кам'яних житлових споруд, вік яких досягає 3500 років. Тобто практично під опорами моста зараз законсервовані об'єкти, які в майбутньому будуть одним з музейних унікальних таких музейних експозицій, вік яких 3500 років. Це найдавніша кам'яна житлова споруда на території міста Запоріжжя. Також в ближайших планах розвитку туристичної програми «Старий Олександровськ». Індустріальні об'єкти сьогодні також стоїть включити в тур програми, ведь вони можуть бути цікавими набираючому нині популярність урбан-туризму.